О, друже, війди в мій намет, як сонячний теплий промінь. І радість охопить мене, коли я тебе побачу. Заходжи у мій намет, скажи про свої турботи, і я розділю їх з тобою. Пісня дружби. Було ще темно, коли Танто розбудив нас, виливши нам на голови воду із шкіряного мішка. Ми посхоплювалися так швидко, наче він кинув на нас гримучу змію. Танто, сміючись, погнав нас до річки. Нехай хоробрі мисливці освіжать свої натомлені тіла в гірській воді. Ми роздяглися і вже збиралися стрибати в холодну воду, та в останню мить нас тримав брат. Зачекайте, ви зав'язали дружбу, але де ви залишили ворожнечу? Білі здивовано подивилися на брата. Я пояснив їм, що старші на знак дружби випалюють калюмет, люльку дружби, а потім загороджують у землю свої ножі. Ми надто молоді, щоб відзначити нашу дружбу священним димом покваною. Однак є інший спосіб вигнати із себе духа незгоди. Танто підійшов до нас і розмалював наші тіла жовтими та червоними смугами. Тепер заходьте в річку і змивайте чистою водою кольори ненависті. Хай пливуть вони від нас каламутними потоками. Ви ж заставайтесь чистими в дружбі, як вода, що обмиває вас. Ми бігом кинулись до річки і почали натирати один одного річковим піском. Незабаром від фарби не залишилося і сліду. З води ми вийшли свіжими душею і тілом. А коли брат покликав нас покуштувати смаженої ведмежатини, накинулись на їжу, мов голодні вовки. Якби не зламана Заханова рука, щастя було б повним. Ми знову осідлали коней і поїхали далі в тіні лісових велетів. Антачі і Захан не могли надивуватися нашому знанню пущі, нашому зіркому поглядові, від якого не приховувалось нічогісінько. Він бачить найменший порух там, де вони білі нічого не побачать, хоч цілу годину дивись. Вони оглядали наші луки і захоплювались влучністю наших стріл. Та особливо їх вразив Танто, який на всьому скаку метав томагавк, а потім ловив його, одночасно підхоплюючи другою рукою відсічену томагавком соснову гілку. Захан забув про свою зламану руку і захоплено кричав по-своєму, французькою: «Чудово, чудово!» Тепер ми їхали берегом річки. На відстані 5 польотів стріли од нас, зненацька появилися темні рухомі плями. Я звернув на них увагу Антачі. «Поглянь!» «Що це, собаки?» «Ні, лосі!» «Дивись, дивися! Попереду йде лосиха. Бачиш, як вона ступає?» «Лосі ніколи не пересуваються рисю або галопом, як олені. А ступають разом, обома правими, потім обома лівими ногами. Поряд з лосихою йде теля. Ти не дивись, що воно таке завбільшки, як мати. Бачиш, вистрибує. Теля, коли навіть велике, до 3 років тримається біля матері, а згодом іде і починає самостійне життя. Не шуміть. Може, вони нас підпустять ближче, коли почнуть об'їдати бруньки на тополях. Вітер віяв нам в обличчя, і ми, уникаючи відкритих місць, повільно наближалися до тварин. Раптом лисиха перестала їсти і повернула голову в наш бік. «Невже вона почула нас на такій відстані?» – прошепотів здивований Захан. «Адже до них майже чверть милі!» Брат посміхнувся. Цієї ж миті лосиха неспокійно закрутилася на місці,
і, підштовхуючи перед собою теля, зникла між деревами. Бачиш, Антачі, мати затуляє собою свою дитину. Лосі розумні, сказав я. Спочатку вона йшла попереду, щоб у разі якоїсь небезпеки першою зустріти її. Коли ж почула небезпеку з нашого боку, то послала теля вперед, а сама пішла ззаду. У людей таке не завжди зустрінеш, зауважив Антачі. А як самовіддано захищає лось свою лосиху навіть перед цілим гуртом мисливців, продовжував я далі. Якщо лосиха впаде першою, лось стає між нею та мисливцями, риє копитами землю і грізно вводить очима, доки стріли не продірявлять його, наче стару шкуру. Я бачив якось самицю поранену в шию. Лось цілу годину так спритно закривав її собою, що коли він нарешті впав, ми переконалися, всі наші стріли влучили в нього. Я стільки живу на кордоні лісу, але не знаю і половини того, що знаєш ти, Сад-Оку. Якби ти і вдвічі більше прожив, усе одно не збагнув би таємниць пущі. Білі не вміють жити в ній, відчувати її серцем і душею, як ми. Ми така ж частина цих лісів, як дерева і скелі. Ми не протиставляємо себе лісовим нетрям, а складаємо з ними єдине ціле. Бачиш онту руду білку, показав я рукою. То знай, коли ми під'їдемо ближче, вона зразу ж перестрибне на сусіднє дерево. Потім далі й далі, аж поки не зникне з очей. Якби з нами не було вас, вона б тільки перестрибнула на іншу гілку вище і залишилася б там, прицмокуючи і сварячись своєю мовою. Хіба у тварин є своя мова? – запитав Антачі. А як думає мій білий брат? Антачі мовчки знизав плечима. Адже вони мусять якось розуміти одне одного. Якщо в них є голос, має бути й своя мова. Колись нас виховував воїн на ім'я Овасис. Він був дуже старий і знав мову тварин. Він у житті своєму не вбив бобра і нам не дозволяв. «Це маленькі люди, наші брати», – говорив Овасис. Я сам був свідком його розмови з маленькими братами. Тоді я ще був уті без імені. Ми жили біля озера, де водилося багато бобрів. Якось я довго шукав Овасиса і, не знайшовши його в селищі, пішов до озера. Старий воїн любив сидіти над водою. Я йшов стежиною, витоптаною лосями. М'яка земля поглинала звук моїх кроків. От озера тягло легким вітерцем, тихо шелестіло листя. Я здалеку почув, як бобри гризуть дерево. «Вони будують свої хатки», – подумав я і пішов ще обережніше, щоб не сполохати маленьких братів і побачити їхню роботу. Я забув тоді про старого воїна, думав лише про бобрів і старався якомога обережніше підійти до берега озера. Почали зустрічатися пеньки з гризаних дерев. Уже близько. Ще кілька кроків, і я побачив бобрів. Далі я пробирався через густий чагарник, а коли висунув голову з кущів, то побачив таке, що приголомшило мене. Серед бобрів сидів Овасис. Одні вже вилізли до нього на коліна, інші крутилися кругом нього, решта працювала, перетягуючи гілки на берег до води. Деякі бобри плавали по озеру, підштовхуючи мордочками плотики з невеликих гілок. Моєму подиву не було меж. Потім бобри почали пищати тоненькими, ніби плач дитини, голосами, а Овасис, мій учитель Овасис, відповідав їм таким же голосом. Ця дивна розмова між бобрами та старим воїном тривала якийсь час, але я не міг більше стриматись і здивовано скрикнув. Бобри, мов налякані птахи від хижого яструба, метнулися геть. Почувся плюскіт, і на поверхні озера розходилися тільки водяні кола. Овасис підвівся, а я зніяковіло вийшов з кущів. Старий воїн підійшов до мене, і я, похнюпивши голову, мовчки чекав кари. Учителева рука лягла мені на плече. Я поволі підняв голову,
і глянув у його старе зморшкувате обличчя, в його добрі очі. В них не було і тіні гніву, а на устах грала легка посмішка. «Сину високого орла», – сказав він тоді, – «ти бачив те, чого не бачив ще ніхто у твоєму віці. Обіцяй, що відтепер ти ніколи в житті не вб'єш бобра». «Так, батьку», – прошепотів я, бо нічого більше не міг вимовити. Відтоді бобри стали і моїми маленькими братами. Якийсь час ми їхали мовчки. Я згадував старого воїна. Анташі міркував про почуте. Нарешті він перервав мої спомини. «Мені важко повірити в те, що ти розповів, але сьогодні я клянусь, що ніколи не полюватиму на бобрів. Ми ще так мало знаємо один одного, а я стільки хорошого навчився від тебе. Раніше я завжди вважав, індіанці – люди безжальні, з кам'яними жорстокими серцями. Ти дуже помилявся, брате. Люди наші добрі, але вони вміють приховувати свої почуття від чужих очей. Вони люблять хоробрість, відвагу і мужньо переносять біль. Із ранніх-ранніх років наші хлопчики піддаються суворим випробуванням. Згодом юнаки проходять втаємничення, яке іноді закінчується навіть смертю. Однак це не означає, що ми жорстокі. Втаємничення – це наш священний обряд. Йому сотні, а може й багато сотень років. Юнаки як великої честі ждуть цього дня, коли вони зможуть пройти жаданне випробування кров'ю. Глянь на груди мого брата. Бачиш у ті шрами? Це знаки втаємничення. Як я заздрив братові того дня, коли він танцював танець чоловіка. Як мені хотілося разом з братом під гуркіт бубнів пройти випробування. Те, що білим здається кривавим звичаєм, для нас природнє. Ми помовчали. «А скільки звичаїв у білих?» – продовжив я за хвилину, «з якими ми не можемо погодитись і вважаємо їх неприродними». У розмові час минав швидко. Нарешті завиднілося наше селище. Танто трохи піднявся на коні і тричі крикнув яструбом. Почувши крик відповідь, він підняв угору стиснуті кулаки, потім приклав їх до своїх щік. Це був знак для воїнів вартових, що ми їдемо з друзями. Минаючи одну зі скель, ми побачили на її вершині трьох воїнів у кольорових накидках. Вони уважно придивлялися до нас. Ми навпростець рушили до наметів селища. Антачі і Захан стали якісь неспокійні. А я сказав: «Мої білі брати даремно тривожаться, адже вони їдуть до друзів». Вони усміхнулися, та за усмішкою чаївся страх. Тауга давно помчав уперед і вже, мабуть, вовтузився з іншими собаками біля наметів. І ось ми в селищі. Воїни та жінки не звертали на нас уваги, наче білі щодня гостювали тут. Тільки діти облишили свої ігри і, порозявлявши роти, дивилися на нас своїми чорними, як вуглинки, оченятами. Зупинилися ми перед братовим наметом. Назустріч вибігла Тінгліт, але, побачивши білих, що сиділи за нашими спинами, застигла на місці. «Нехай моя дружина підніме голову і привітає блідолицих. Це друзі!» Тінгліт кивнула юнакам і підняла вітальну руку. Ми зіскочили з коней і пронизливим свистом погнали їх у табун, що пасся неподалік. Брат запросив нас до тіпі до палаючого вогню. Білі юнаки з цікавістю роздивлялися тіпі зсередини. Погляди їхні ковзали по шкіряних щитах, по луках і по списах, прикрашених зверху донизу орлиними перами. Вони придивлялися до глиняного начиння, розмальованого кольоровими візерунками, до хутра, до матів, виплетених із шерсті карібу. Все їх приваблювало і дивувало. «Мої брати вперше в індіанському селищі?» – запитав я. «Вперше», – відповів Антачі. «Хоча мисливців з різних індіанських племен ми бачили у Жанового батька.
Він служить в одній з факторій компанії Гудзонової затоки. Там індіанці обмінювали в нього хутро на вироби білих. А в індіанському селищі нам ще не доводилося бувати. Під час нашої розмови Танто вийшов з намету і за кілька хвилин повернувся з гіркою ягодою. На голові у чаклуна був скальп бізона з рогами, пофарбованими у червоний колір. З його плечей звисала м'яка оленяча шкура. З-під волохатого скальпа на білих дивилися чорні, глибоко запалі, блискучі очі, напівприкриті повіками. Похмурий чаклун навіть на нас справив гнітюче враження. А про білих юнаків, які вперше зустрілися з гіркою ягодою, годі казати. Він постояв мовчки і незворушно у червоних полисках вогню, схожий на лісового духа, або на одну з вирізаних постатей на тотемному стовпі. І нарешті заговорив мовою кенаїв. Його глибокий голос, здавалося, лунав теж не по-земному. Нехай білі юнаки спокійно відпочивають серед шеванезів. Хай ненависть ніколи не війде в їхні серця, а любов і доброта переможуть зло. Слова ці якось не пасували до грізного вигляду чаклуна, одначе сказав їх саме він. Вони народилися з його вуст, мов чиста вода з гірського джерела. Він підійшов до Захана, присів біля нього навпочіпки, зняв ремені, що скріплювали лубки, уважно оглянув зламану руку і звелів дружині Танто нагріти води. Коли вода почала кипіти, він кинув у неї жмутик якоїсь трави і грудочку ведмежого жиру. Я з подивом глянув на нього. «Навіщо кидати траву в воду?» Гірка ягода зауважив мій запитальний погляд. «Блідолиці не звикли терпіти біль», – відповів він на моє німе запитання. «А ця трава його пом'якшує». Коли вода трохи охолонула, гірка ягода звелів хлопцеві занурити туди зламану руку. Минуло стільки часу, що вистачило б проспівати одну пісню, і чаклун звелів вийняти руку. Вона почервоніла, від неї йшла пара. Потім гірка ягода наготував широкі пасма свіжого лика та дві тоненькі дощечки. На його знак Захан підійшов до нього. Чаклун зручніше взяв юнакову руку у свої дужі долоні і почав ретельно промацувати її поблизу перелому. Потім він сильно натиснув пальцями на перелом і зразу ж потягнув руку. Пролунав голосний крик юнака. Чаклун беззвучно розсміявся і, майстерно наклавши дощечки, перев'язав ликом місце перелому. «Мехец, готово», – коротко сказав він, підвівся і вийшов так само тихо, як і війшов. «Це боляче?» – запитав Антачі свого друга. «Зовсім ні. Я тільки злякався, коли щось раптом хруснуло в руці». Вони говорили своєю мовою, напевно соромлячись нас. Увійшла Тінгліт і принесла оленячі ребра. Від смачного запаху у нас аж засмоктало під грудьми. Адже ми цілий день не їли. Свіжа оленина хутко зникла, настрій поліпшився. Розвіявся незрозумілий неспокій, принесений чаклуном. «Коли друзі мого чоловіка відчують голод», звернулася Тінгліт до білих мовою кенаїв, «вони можуть поїсти в будь-якому наметі. В будь-яку хвилину. У нас їдять тоді, коли відчувають голод. Спеціального часу, відведеного для харчування, як у білих, немає. Їжа в кожному наметі доступна для всіх, і можна, не питаючи власника, розпоряджатися його запасами». Потім до нас у намет прийшов батько. Він сів поблизу вогню, запалив люльку і, помовчавши, запитав: «Чи розкажуть мої сини про боротьбу із сірим ведмедем і про врятування двох білих юнаків?» Я глянув на Танто. Йому, як старшому, належало розповідати. Брат подивився спочатку на мене з батьком, потім на Антач і Захана, і нарешті заговорив. Короткими реченнями
допомагаючи собі жестами, Танто розповів про боротьбу і смерть Грізлі. Свою розповідь він закінчив описом зворотного шляху і згадав розмову з білими юнаками, з якої стало відомо, що виявлені нами сліди належали їм. «Що ж, кожне літо проводять у лісах друзі моїх синів?» «Так, ми дуже любимо ліси, хоч ще не вивчили їх добре. А влітку у нас перерва у навчанні», – відповів Антачі. «День, коли ми познайомилися з Сад-Оком, Шаленою Рисю і Танто, буде для нас великим днем. За цей короткий час ми взнали про ваше життя більше, ніж могли б дізнатися, прочитавши сотні книжок про індіанців та їхні звичаї». «Що таке книжки?» – поцікавився я. Мені відповів Захан. «Книжки складаються з багатьох паперів, які говорять. Там чорними значками записано історію якогось народу». Більше я не зважився розпитувати, бо й так забагато говорив у присутності білих. А це чоловікові не личить. Батько весь час сидів, не проронивши й слова, прислухаючись до нашої розмови. Інколи він кидав швидкий погляд на обличчя Антачі, потім знову трохи схиляв голову і слухав мову білого хлопця. Танто перший помітив дивну батькову поведінку. Він поклав мені руку на плече і мовою пальців звернув мою увагу на батька. Потім я поклав руку братові на стегно і, натискуючи та проводячи пальцями по ньому, відповів. Батько щось помітив у нашого білого друга. Але, мабуть, нічого важливого, бо він сказав би нам. Я знову відчув на плечі притиск братових пальців. Будемо чекати і про все дізнаємось. І ми, мов би нічого не сталося, розмовляли й далі з білими, однак час від часу позирали на батька. Він курив люльку, але насуплені брови та похилена голова говорили про його роздуми. Нарешті він підвівся і тихо вийшов. Брат виглянув у щілину між шкурами. «Пішов до свого намету», – шепнув мені. Ніхто, крім нас, не звернув уваги на все, що відбувалося з нашим батьком. Юнаки розповідали про кам'яні селища білих людей. І ми так захопилися цією розповіддю, що навіть не помітили, як хтось увійшов до намету. Тільки легкий подих вітерця, торкнувшись наших облич, мов крило кажана, привернув наші очі до наполовину відслоненого пологу. Там стояла наша мати. «Фамблянш! Біла жінка!» – прошепотів Захан. На мить запала тиша, яку порушив Танто. «Це Тава, біла хмарка, наша мати!» Мати кивнула головою і мовчки підійшла до вогнища, не зводячи погляду з білих. Ми ніколи не бачили у матері такого обличчя. Воно було схоже на кам'яне різьблення. Щоки то вкривалися рум'янцем, то знову полотніли, як місячне світло. Очі блищали. Вона повільно підійшла до Антачі. У тиші чулося лише її прискорене дихання і шелест сукні. Вона опустилася біля Антачі навколішки, поклала свої долоні на його долоні і, дивлячись хлопцеві просто в вічі, прошепотіла щось мовою, якою часто розмовляла з нашою сестрою Тінегет. «О, диво!» Антачі, спершу ковтнувши слину, відповів матері тією ж мовою. У материних очах заблищали сльози. Це були сльози радості і щастя. Вона обняла білого юнака і тремтячим голосом зверталася до нього, а він відповідав їй незнайомою нам мовою. Ми не хотіли заважати їм, вийшли з намету і сіли неподалік на перекинутому каное. Довго сиділи мовчки, нікому не хотілося розмовляти.
Наші думки були там, усередині тіпі. Нарешті шкура при вході піднялася і вийшла мати, помолоділа, здавалося, на кілька років. Вона кивнула нам, щоб ми ввійшли до тіпі, а коли ми посідали, почала говорити. Цей білий юнак родом із моєї країни, за великою солоною водою. З країни, де я народилася, де живуть мої рідні, з країни, яку я люблю. Багато великих сонць, моя країна була в неволі. І ось тепер Анджей сказав мені, що моя вітчизна вільна. Щасливий у мене сьогоднішній день. Шануйте і любіть оцих юнаків, адже вони повернули мені півжиття. Батько ваш, великий вождь, продовжувала мати, прислухаючись до вимови Анджея, здогадався, що Анджей знає мою мову. Мати помовчала хвилину. Я піду, щоб на самоті думками побувати у своїй вітчизні. Скільки років я нічого не знала. І з цими словами вона вийшла. Я все знаю про вашу матір, промовив Антачі. Вона розказала мені про своє життя. Мій батько – поляк. Він з того ж народу, що й ваша мати. Батько приїхав до Канади у 1924 році, шукаючи роботи. Я тоді був підлітком. Батько часто розповідав про вітчизну. Я розказав усе це вашій матері. Вона була схвильована. Бажаю їй ще коли-небудь відвідати свій рідний край, за щастя якого ваша мати боролася. Зараз уже і снігі, а пєкне єст на весне, хвіле в життю на пшеня, раз смутне, раз радосне. Пшемян, раз смутне, раз радосне. Смутне są takie chwile, kiedy spokoju nie ma, jak jeden człowiek drugim umyśli, co zabiera. Jak jeden człowiek drugim umyśli, co zabierać. Tułałam się, tułałam przez śniegi i przez lasy. Tu mi dały schronienie szewaneckie szałasy, tu mi dały schronienie szewaneckie szałasy. Szewaneckie szałasy i ludzie są serdeczni, co nie są już bezpieczni, co teraz w swojej ziemi, a nie są już bezpieczni. A tułaczka przez śniegi, a mróz wód i zmęczenie,
Wskażcie nam dobre duchy, a bezpieczne schronienie. Wskażcie nam dobre duchy, a bezpieczne schronienie. A każdy, co się tuła, a niech znajdzie wytchnienie, a miejsce do mieszkania i do uprawy ziemię, a miejsce do mieszkania i do uprawy.